Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василе. Цієї години зі мною у студії народний депутат попередніх скликань, доктор технічних наук, професор Михайло Пожеванов. Вітаю вас. Вітаю, вітаю всіх, хто дивиться нас. Та політичний експерт Володимир Манько. Вітаю вас. Доброго вечора. Найближчим часом ми поговоримо про таке. Зеленський допускає особисту зустріч із Путіним у Парижі. Ціни на газ для населення до кінця опалювального сезону не зростуть. Рішення уряду. У Нацбанку скаржаться на тиск з боку Коломойського. Президент України Володимир Зеленський допускає проведення особистої зустрічі з російським президентом Володимиром Путіним у рамках саміту Нормандської четвірки. Про це голова держави заявив у Литовській Республіці, яку відвідав сьогодні з офіційним візитом. Зустріч четвірки Зеленський обговорив із своїм литовським колегою Гітанаусом Науседою. Окрім цього, глави держав домовилися про розвиток стратегічного партнерства між країнами, зокрема у сферах міжнародної та регіональної безпеки, науки, економіки, соціальної політики, розвитку торгівлі та співпраці з гуманітарних питань. Зеленський подякував Науседі за реабілітацію українських військових і підтримку України та допомогу від Литви. Зовсім скоро пройде зустріч Нормандської четвірки. Ми бажаємо нашим партнерам всілякого успіху під час переговорів. Бажаємо, щоб ви не робили ті поступки, які можуть принести вам шкоду. Сподіваємося, що ці переговори будуть справжніми переговорами і допоможуть вам зробити ті кроки, які зменшать напругу у вашому регіоні і дозволять Україні говорити на рівних з вашими опонентами. Дякуємо вам за тверду і послідовну позицію у підтримці територіальної цілісності та суверенітету України та нашої незалежності. Для нас це дуже важливо, це для нас пріоритет. Ми бачимо чітке розуміння Литвою того, що міжнародний тиск і саме санкції мають тривати до повної деокупації території України, всіх територій України і звільнення всіх наших політичних в'язнів. Радий, що наші погляди щодо шляхів завершення війни повністю співпадають. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Михайло, щодо візиту Зеленського до Литви, як ви ставитеся до таких новин, коли говорять, що були проведені робочі візити, були проведена така зустріч економічно, там безпекові питання було вирішено. А як практично ми це можемо побачити, відчути, як можна зрозуміти, які саме конкретно там договори чи там лобіювання якогось українського бізнесу відбувається на цих процесах? Тобто, якщо ми бачимо інші країни, там просто президент виходить і говорить, ми, це наша фірма така-то, така-то, заключила контракт який-то, такий-то, настільки-то мільярдів. Цього ми не чуємо від Зеленського. І як сприймати ці слова від офіційного нашого представника? Я думаю, что Владимир Александрович там, скорее всего, был таким с больше ознакомительным визитом. Он договорился о том, что будет договариваться. То есть он подчеркнул направление там и образование, и социальная сфера. Действительно, Литва наш помощник, фактически две страны, Польша и Литва, они стояли всегда на нашей проукраинской позиции и в вопросах и аннексии Крыма, и войны на Донбассе. И здесь, конечно, можно Литве только говорить спасибо, благодарить. Говорить о том, что какой-то огромный экономический прорыв может быть от этого визита, наверное, нет. Здесь, я думаю, что и Эстония, и Литва, страны, которые в ближайшее время, Эстония там вступила в Рады, которые меняются в нацбеспеке Организации Объединенных Наций, от нее там с 20 по 22 год определенные вещи будут зависеть, и поддержка, наверное, Украины. Литва то же самое осуществляет, скажем, самую большую поддержку в Европейском Союзе. Я думаю, что эти моменты, скорее всего, обсуждались, об этом говорилось.
Как оно будет действовать? Ведь, по большому счету, ни одно европейское государство, ну, входящее в Европейский Союз, какую-то отдельную свою экономическую политику оно проводить не может. Они все в рамках единых квот, единых стандартов и все остальное. И здесь, мне кажется, вот то домашнее задание, которое после подписания экономической угоды с Евросоюзом Украина до конца не выполнила ни по сертификации, ни по квотированию. Вот эта задача больше всего должна стоять перед нашим правительством. А в чему конкретно? Тобто ми знаємо, що європейські товари не сертифікують в Україні. Тобто ми приймаємо європейські сертифікати. Тобто українські підприємства не можуть досягнути рівня сертифікатів європейських. Должны сертифицировать свою продукцию по европейским стандартам. И мы должны получить квоты, да, или вообще лучше всего, чтобы сняли все ограничения по квотам, поскольку ту квоту, которую нам дает на готовую продукцию практически Евросоюз, мы выбираем до февраля месяца. Так, это правда. По фактически всем видам продукции. У нас единственное, что там полуфабрикаты и какая-то металлургическая заготовка может поставляться без квотирования. Все остальное, любая готовая продукция поставляется по определенным квотам. И вот в моем понимании... Это же обмежує экономику Украины. Тобто, естественно. Зрозуміло, что это полностью... нерентабельно, по сути, невыгодная ситуация, когда украинские предприятия находятся не в конкурентной позиции с европейскими, более, до речи, сильными предприятиями. Ну, я вообще скажу, что как такая ситуация могла складываться, что варто Украине просто выйти из политического вопроса, но если взять даже в целом экономическую ситуацию, работу правительства, я немножко там, может быть, от Литвы отойду, то все то, что последнее время делается в экономике, ну, меня вызывает, у меня всегда очень критическое отношение было, ну, если откровенно, ко всем, наверное, премьерам, начиная с того же Азарова, потому что у нас очень часто принято ругать только правительство Яценюка и Гройсмана, да, но я скажу, что и при Азарове довольно-таки много ошибок было сделано, и Евросоюз, банки перестали реально работать с Украиной, кредитовать нас в тех объемах, которые были, а некоторые вообще прекратили. Затем эта тенденция продолжилась и в правительстве Яценюка, в правительстве Гройсмана. Но на сегодняшний день игра идет в поддержку только импортера. Мы видим сегодня необычайно низкий курс, допустим, 24, да, но при этом все цены к доллару по импорту не снизились. На сегодняшний день даже заявление, вы вот анонс сделали, что там Кабмин принял решение, что цена на газ сохранится до конца отопительного сезона. Ребята, да если у вас сегодня гривна так, ушла к 24, то цена должна была снижаться. Повернемося до цієї теми трохи згодом, а зараз приймемо телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Доброго вечора. Це Харківська область, Михаїл. У мене вопрос к ведущому і вашим гостям. Мне бы хотелось бы, чтобы этот вопрос ведущий чаще задавал гостям, особенно депутатам Верховной Рады. Понимаете, вот принят закон о бюджете первого чтения. И вот я хочу спросить, не заложен ли в этом законе геноцид, направленный против пенсионеров? Понимаете, там пенсия намного ниже прожиточного минимума, чтобы они вымирали, лекарства могли купить, питание и так далее. Ведь это же... Мы же недавно говорили о Голодоморе и признали его геноцидом и так далее. Почему это не признают геноцидом, и никто об этом не говорит, не ревет рубаки на груди и не возмущается? Вот меня это волнует, как жителя деревни. Дякую за питання. І моя позиція щодо цього питання, вона публічна, і я вас тут підтримую. Це реально економічний геноцид українського народу. Але якщо це моя особиста думка, яка публічна є у відкритому доступі, але щодо наших гостей, я думаю, пане Володимир, як ви можете прокоментувати те, що рівень пенсії, він не відповідає тим стандартам, навіть стандартам ООН по бідності, це ще нижча планка. Тобто ми розуміємо, що пенсіонери зараз знаходяться в такій дуже небезпечній фазі, коли їм просто немає чим сплатити за комунальні тарифи, не зважаючи, що потрібно ще щось купити і поїсти. Ну, дійсно, дивлячись на бюджет 2020, то можна сказати, що
пенсіонерам, іншим бюджетникам житиметься ще гірше, ніж живеться зараз, наприклад, у цьому році, тому що в соціальному вимірі наступний бюджет дуже-дуже слабенький. І, зокрема, всі соціальні стандарти і пенсія закладено підвищення лише з липня наступного року. Тобто до липня, півроку, взагалі нічого підвищуватися не буде. Це попри те, що ми бачимо, що дійсно гривня зміцнюється, але ціни чомусь зростають. Ціни не падають. От тут якийсь економічний феномен закладений, треба ще розбиратися. Так? Тому бюджетникам буде складно. Це тим бюджетникам, які голосували за Володимира Зеленського, за його партію «Слуга народу», які сприйняли обіцянки, що він завершить ось цю так звану епоху бідності. Бідність дійсно є, але ми ж бачимо, що нам на майбутнє закладається ще більша бідність. Тому яка то буде епоха, да? Мегабідності, можна так назвати її, да? І, можливо, навіть якісь пенсіонери і бюджетники сприймуть ситуацію до того, до нової влади, як епоху процвітання, може, для когось. Да? Вони, може, потім це зрозуміють. Ось. Ну, щодо пенсій, то дивіться, тут же ще готується закон про виплату пенсій на неконтрольованих територіях. Сьогодні внесено законопроект з цього приводу. І там іще плюс, десь за оцінками, 90 мільярдів гривень до пенсійного фонду, в якому і так нестача є 173 мільярди. Тобто 173 мільярди в пенсійному фонді на наступний рік буде покрито за рахунок державного бюджету. Тобто переведено з державного бюджету туди. Ну плюс ще 90 мільярдів. Це вже, бачите, 200, там скільки, 260 мільярдів. Де ще вони будуть ці гроші шукати, оскільки цей законопроект вноситься, це раз. Ну і по-друге, взагалі цей законопроект, мені здається, передчасним є, тому що Україна, безумовно, має виконувати свої зобов'язання перед громадянами, а то наші громадяни, виплачувати їм пенсію, але лише після того, взагалі-то, як звідти піде окупант, агресор, Російська Федерація. І законом про реінтеграцію Донбасу, який був прийнятий десь в березні цього року, якраз і передбачено, покладено ці обов'язки по соціальному, скажімо, утриманню цього регіону на окупанта, на агресора, на Російську Федерацію. Тому я думаю, що цей закон дещо передчасний, він обтяжить український бюджет. Тобто ви вважаєте, що якимось чином на міжнародній арені змусять Російську Федерацію платити пенсію громадянам України, які живуть на Донбасі? Я хотів би, щоб Російську Федерацію змусили просто піти з Донецька, з Луганська, з інших українських міст. Є мінські домовленості, якщо їх почати виконувати, то логічно за кордоном буде, на кордоні будуть стояти російські, українські військовослужбовці, то це прописано в мінських домовленостях, потрібно просто почати їх виконувати. Тобто ну, тут же немає ніяких секретів. Зараз 9 грудня цього приводу буде зустріч в Нормандській четвірці, і очевидно буде зустріч тет-а-тет Зеленського з Путіним. І дуже хотілося б, щоб все-таки наш президент ну, зміг відстояти цю позицію, що спочатку Мінські угоди мають виконуватися в частині, безпековій частині. Це та частина, яка виконується саме тією стороною, російською стороною, разом із їхніми оцими проксі-військами, проксі-адміністрацією, тобто їхніми ставленниками. Ну, а якщо ми подивимося просто реально на ситуацію, все ж таки, далеко не все залежить від Росії. І Росія, згідно мінським домовленостям та міжнародним формату нормандської зустрічі, вона є не стороною конфлікту. Вона є відповідальним за непідконтрольні території, для того, щоб вони теж йшли у руслі мінських домовленостей. І я з вами не погоджуюсь, що не все від Росії залежить. Якраз України, абсолютно все від Росії та Франція. Абсолютно все від Росії залежить, тому що весь світ розуміє, і Німеччина, і Франція, це розуміє, що саме Росія прийшла на українську територію, створила там свої оці проксі-адміністрацію, ось, завела свої війська, які потім мімікрували там під якісь начебто місцеві. Але все ж таки там більшість абсолютно це громадяни України. Ну там є і громадяни України, безумовно. Громадяни України, ті, які і зброю тримали, і стріляли в нашу сторону, але все це підтримувалось, все це організовувалось, все це забезпечувалось Російською Федерацією.
її військами, її офіцерським складом. Все одно там більшість громадян України, абсолютно от, більшість. І цю ситуацію, я думаю, що нелогічно було сприймати чисто ми воюємо з Росією. Це ж неправда. У нас реально ніякої війни немає з Росією. У нас є торгівельні відносини. Ми намагаємося, щоб Росія офіційно платила за газ. Офіційно у нас немає війни з Росією. Ми але по купуємо факту. Вугілля в Росії. Але по факту. Але по факту це по факту, конкретні факти. І по факту і український солдат стріляють один в одного з різного боку у межі ці розмежування. То що це не як війна? Ну офіційно це ніде не прописано. Да, це ніде не прописано, тому що тоді навмисно робилося так, щоб не, скажімо так, не оголошувати війну Російській Федерації, тому що це була б катастрофа для нас, розумієте? Тому ситуація дуже складна. І ну, на мій погляд, потрібно було просто, мабуть, тримати ту позицію, яка була і раніше. Тобто, це об'єднання навколо України, проукраїнської, антиросійської світової коаліції, передусім це Німеччина, Франція, Англія і ще Америка, тиснути потрібно, на Росію. Потрібно було, з вашої точки зору, тиснути. Ну, тобто ви ж розумієте, що у нас при такій ситуації падає економіка, у нас виїжджають люди за кордон. У нас не розвивається, по суті, наука. Соціальна сфера страждає, бо у нас гіперболізований військовий бюджет і витрати на оборону. Тобто ви розумієте, що Україна – це не Німеччина. У нас найбідніша країна Європи. І допомога, як нам от, кажуть, що у нас дуже багато допомоги, але нам дають кредити, але це не допомога. Це, це важко назвати допомогою. Якщо нам дають допомогу якусь, яка не називається кредитом, то ми потім розуміємо, що там ще є домовленості, про які нам просто не кажуть в політичному сенсі. І там вони, ну, в деяких випадках ще більш, ще гірші, ніж проценти по кредиту. І коли от ви кажете, що у нас прямо така війна з Росією, ми ще будемо десятиліття в такому положенні, ну це я не хотів навіть би, щоб логічно. Це було десятиліття, безумовно. Це хіба що ну, дуже мало людей, які би хотіли продовження цього конфлікту, цієї війни в Україні. Але так, просто, а які практичні з іншого моменти? Боку, ті умови, які ось пропонував нам, ті умови, які пропонував нам Путін, і, очевидно, досі пропонує. Мінські домовленості. Тобто виконувати спочатку політичні пункти Мінська Україні, а потім він ну, обіцяє, що він виведе свої війська і віддасть контроль над кордоном. Розумієте, це його логіка. Я думаю, що на цю логіку йти не треба. Тому, до речі, що... в Мінських домовленостей там немає пункту про виведення російських військ. Виведення іноземних військ. Ось там прописано так. Виведення усіх іноземних. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. У мене таке просте питання. Чому ви кажете про все, про пенсії, як вони мають дві фамілії, які вкрали гроші пенсіонні? Гондарєва і Порошенка, і стала дірка пенсіонна. Це перше. Друге питання. Коли у нас почалася війна, весь мир збирав гроші для переселенців. Де гроші ділися? Всі мовчали. Дякую. Ваше питання зрозуміло. Пане Михайло, як ви відповісте? Ну, я спочатку на перше питання, да, то, що було, ну, щоб позиція уже всіх по мінімальному прожиточному уровню. Я реально вважаю, що це морально. К сожалению, все последние годы у нас минимальный прожиточный уровень, его расчетная величина всегда была выше, чем минимальная пенсия, минимальная зарплата. Эти три цифры должны быть в бюджете всегда минимум одинаковый. То есть, если государство говорит, что минимальный прожиточный уровень там 4700 гривен, то минимальная заработная плата и минимальная пенсия должны ему соответствовать. Никто не должен жить ниже уровня минимального прожиточного уровня. Буквально одно скажу, я с Владимиром абсолютно согласен, что тупик на сегодня, он в основном на Донбассе именно из-за России. И я откровенно в нормандском формате
на сегодняшний день не вижу механизма какого-то быстрого решения. Я не против, и, наверное, большая часть населения Украины будет приветствовать двойную встречу между Путиным и Зеленским, но я более чем уверен, что только при свидетелях все договоренности, которые могут быть, то есть при Меркель и Макроне, необходимо договариваться. Я более чем уверен, о чем бы они там не договорились, самым большим достижением может быть это попытка прекращения огня и взятия определенных гарантий именно Путина со своей стороны, чтобы не было стрельбы с той стороны, и наша, чтобы не было с нашей, чтобы вот это дергание, что мы пройдем на 200 метров вперед или кто-то отступит назад, чтобы это прекратить. Наша задача, в моем понимании, на сегодняшний день попытаться границу сделать такой, как она есть между Крымом и оккупированным Крымом и Украиной на сегодняшний день. А дальше действительно привлечение всего мирового сообщества в поддержку Украины для того, чтобы санкционными вещами можно было заставить Россию пойти. Теперь то, что говорилось по пенсионному фонду, ну, на самом деле, если говорить по экономическим оценкам, основу, наверное, начал закладывать Яценюк с Ярясько, совершенно неправильной экономической политикой. На том подъеме, на той поддержке, которая была, необходимо было делать нормальную налоговую систему, нормальную поддержку именно собственного бизнеса. Этого ничего не делалось. Фактически вялотекущее то же самое провел Гройсман. А на сегодняшний день я ожидал, поскольку обещания о законе о выведенном капитале, улучшение основы для малого и среднего бизнеса, что Зеленский будет делать, мы реально видим, что полгода прошло, нет, с его стороны ничего нет, ни со стороны правительства, которое должно было вносить. Я буквально там вчера слушал Гетманцева, это глава комитета. Нет, мы в 2020 году ничего делать не будем, может быть, посмотрим 2021 год. У вас, ребята, не будет потом доверия, это делается либо сразу, через полгода оно уже сделано не будет. Але я гадаю все ж таки, що питання нашого того глядача стосувалося того, що коли Порошенка та Гонтарева добре потрусять, коли візьмуть їх Генпрокуратура, і щоб ці гроші вони з'явилися в бюджеті України. Але цих процесів чомусь не і Порошенка, і Гонтареву, і я думаю, що ще в этом эфире мы можем назвать десяток фамилий, кого реально за все эти годы, начиная с Леонида Даниловича Кучмы, его зятя Пінчука, которых надо потрусить, и будет все нормально. И у нас есть еще телефонный звонок у студии. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер, студия. Доброго вечера. Я изучал историю в школе еще, и там во время Отечественной войны было рассказано о многих погранзаставах, которые отражали оккупантов, героически сражались за это. Ну вот ваш гость, по правую руку от вас, говорит об оккупации и со стороны России. Мне бы хотелось, может, он расскажет хоть об одной погранзаставе, которая яростно отражала оккупантов и не давала им пройти на территорию Украины. И во-вторых, еще хотелось бы добавить. Там очень много погибших детей, и есть аллея названия имени погибших детей. Ведь это преступление нам никто не простит. И преступление, то, что армия воевала против своего народа, тоже навряд ли кто простит. И это будет помниться очень долго-долго. Понимаете? За такие преступления нас спросят. Если не здесь, то где-то там обязательно спросят. Дякую, зрозуміло, пане Володимире. Як ви вважаєте, чому щось не було в Криму? Погранзастави чи це в Криму мав на увазі? Ні, я думаю, що він мав на увазі і в Криму, і на Донбасі. Там це конкретно про Крим було питання. На Донбасі точно був спротив прикордонників українських. Ми пам'ятаємо, десь біля Луганська про Крим так штурмували те відділення прикордонників дуже довго. Це питання щодо Криму. Щодо Криму, ну ви ж бачимо, в Криму по-іншому все. Ось в Криму там сталося. Були українські військові, українські прикордонники, так, як сталося, там да. Були десятки тисяч наших військових. Туди тоді не приїхали українські добровольці, які поїхали на Донбас. Да?
бо на перших хотіли, порах... Їм місцеві мешканці, я так розумію, не дозволили це зробити. Ну, якщо брати там, може, до Севастополя вони б не доїхали, ну, принаймні, то Північний Крим вони могли би там залишити за Україну, так, до Джанкоя. Да? Тобто ми ж розуміємо, що там було приблизно 30 тисяч українських військових. Думаю, це було військові. Ну, ви пам'ятаєте, що тоді було прийнято СБУ, політичне рішення в Криму не вступати у війну. Так, фактично, з російською тими окупаційними, тими зеленими чоловічками, які заходили через Керч, ми пам'ятаємо, як вони там висаджувалися, ті ж самі в Севастополі, які були розквартировані. Так от, щодо питання нашого телеглядача, можна вважати таку здачу Криму окупацією? Ну, це, так, безумовно. Мабуть, інше якесь слово. Безумовно, що це окупація. Ну, добре, з вашої точки зору, хай буде так. Заходили тоді російські ці без... А по іншому питанні, як так сталося, що на Донецьку, в Донецьку, верніше, є алея загиблих дітей від цієї війни. Їх не вбили формування з непідконтрольних територій, їх вбили конкретно з українського боку, українська армія. Ну, ми знаємо, що була та історія і про розп'ятого хлопчика, начебто так, але потім вона... її спростували. Була якась мешканка Луганщини, яка там розповідала російській ЗМІ. Ні, тут що українці розіб'яли хлопчика, але потім це виявилось фейком. Це не фейки. Це я не конкретно думаю, що українські воїни, чи то добровольці, чи то в складі регулярних військ, спадала на думка там вбивати дітей. Я думаю, ну, що мабуть не спадала, але якщо працює артилерія, вони ж не можуть бачити, хто там за 30 кілометрів, кого вони стріляють. Ну це очевидно. Ну з цього боку я теж можу питання, а коли обстріляли наш район Східний в Маріуполі? Це як рахувати? От з того боку обстріляли, коли в 24-25 січня 2015 року мікрорайон Східний обстріляли, ну, да, Маріуполь. Коли полетіли гради, коли загинули там біля 30 людей, в тому числі ми і дітвора. Тобто це конкретно з іншого боку. Ні, теж є якась... Я переконаний, що от так ставить так питання, що винна там одна чи друга сторона. Я думаю, тут так я не в жодному випадку так питання не ставлю, але не я просто кажу про треба те, розуміти, що треба, якщо в нас є конкретні випадки військових злочинів, то їх потрібно хоча б розслідувати. Ну це очевидно. Якщо там є конкретні випадки, то з ними потрібно щось робити, а не замовчувати їх. Я так розумію, що тут йдеться до цього питання, можливо, дійде нашого телеглядача, якраз і цього стосувалося, що якимось чином треба будувати діалог і треба визнавати помилки, які були допущені. Це важко буде. Дивіться, щоб будувати діалог, по-перше, з ким? Якщо з Росією, так, з Росією, так? То я думаю, що, ну, там, Росія, якщо має визнати, є, там, дивіться, 3-5% людей, які неофіційно там керують військовими формуваннями, але 95% ну, там громадяни України. Я думаю, там більше росіян, не 3-5%, більше. Але... Ні, Володь, наполовину закрити промислове підприємство, наполовину закрити шахти. Всі, хто лишився, ну, в такому робочому віці, люди, да? Пішли в армію. Пішли, да, в армію. От чоловіки для того, щоб утримувати, насправді пішли наші хлопці. Я не можу сказати, що вони всі стріляють, да, проти України. Ні. Але вони подружйо, і це насправді є. Спецоперації... Звичайно, проводять провокації, звичайно, проводять якісь спецпідрозділи. Решта, воно є, і, ну, мій трудовий шлях починався на Донбасі, да, я там... Маріуполі. Жданов, Маріуполь, да, пройшов. Просто я кажу про те, що навіть якщо ми припустимо таку ситуацію, коли оці 3-5% росіян, вони пішли. Але ж нічого не зміниться реально. Там як були ні, люди, там, дружі, дуже багато, мені здається, дуже багато що зміниться, якщо залишиться. За 5 років ментально, куди зникнуть ці люди? Там багато теж змін в ментальності того населення, хто лишився на той території. Вони Україну в усіх смертних гріхах вважають. Я тобі скажу, що навіть сьогодні, здавалось би, і на нашій території є люди, котрі більше підтримують, але все ж таки, вони ж ніколи сторону, не ніж... Ось бачили соціологію нашу нещодавно, да? Да, розширену по Донбасу. До речі, вона не дуже несприятлива для нас, але вона не є вбивчою для нас. Ні, там є досить... Погоджусь.
деякі оптимістичні цифри. Тому я просто переконаний, якщо в нормандському форматі вдасться домовитися, що по лінії сьогодні розмежування між ОРДЛО і Україною не буде пострілів, наступний крок все одно при гарантіях той же Російської Федерації, ми повинні робити по всім напрямкам, по оборонному, по соціальному, по економічному, якісь робочі групи, котрі повинні співпрацювати і напрацьовувати якісь документи. Той навіть закон про особливий статус там Донецької та Луганської області, він не спрацює. Ну, реально не спрацює. Не треба самих себе обманувати. І це дуже кропітка робота, і жодних виборів там найближчі там 5-7 років, після того, як останні ті 3-5%, що ти кажеш, підуть, ще не можна буде проводити. Чому? Не буде там реального, нормального вибору. А і нормальної... яким чином ви будете забороняти громадянам України реалізувати якусь ці я не право? Буду забороняти, абсолютно. Але умови, та ж сама Німеччина, давай, коли вони мур убрали, вони вибори провели через кілька років. Якщо так ставити питання, я думаю, що все ж таки, якщо ми подивимось на економічну ситуацію в Україні, і зважаючи на те, що, наприклад, ціни на опалення, на електропостачання там на непідконтрольних територіях в 5-7 разів нижче, ніж в Україні, потрібно буде навіть з економічної точки зору дуже попросити громадян України, які на непідконтрольних територіях живуть, щоб вони жили по законах України та тарифах України. Ну, я ж тут нічого такого не озвучую, того, щоб речі, не було, ти говориш, не мало місця бути. По соціології. Але давай відверто тоді дивитися ту електроенергію, де і хто бере, і чому воно нема оплати. А чому це повинно чіпати конкретного споживача? Ну, наприклад, я точно знаю, що Україна купує російський газ, але вона його купує у швейцарського офшору з отакою націнкою. І я переплачую українським олігархам за те, що я купую газ. В Росії раніше купували газ дорожче. І це очевидно. Без націнки оцієї. До всіх цих подій ми в Росії купували раніше газ дорожче. А базова ціна в цьому контракті десятилітньому Тимошенко-Путіна – $450 за 1000 кубів. Так я, базова я ціна. Кажу, ну там якісь формули, якісь знижки. Що, наприклад, ми за 450 може ніколи не купували. Я впевнений, що і вам, шановний Михайло, вам нема ніякої різниці, який газ. Ви його купуєте. Правильно. І чим дешевше ви його купуєте, нема ніякої різниці. Але є різниця, дивіться, є різниця. І така ж різниця і споживачам, які живуть у Донецьку і Луганську. Тому той газ, який ми купуємо в Європі, нам нема ніякої різниці його контент, того газу, того об'єму. Чи то чисто російський, чи то чисто норвезький, чи то якийсь змішаний. Головне, що ми його купуємо в Європі. На мій погляд, в цих ситуаціях, в ситуації, знову ж таки, агресії. Ми не можемо ось ще пов'язувати себе. Добре, добре. Ну, тут це Росією в енергетичній. Вугілля ми забираємо у них. Ядерне паливо забираємо частково. Ядерне паливо ми нікуди не дінемося. Бо тоді бабахне якась наша... Ми тут не дінемося, ми тут не дінемося, ми тут не дінемося. По газу можемо дінити. По газу можемо дітися. І ми вже скільки... Я скажу, дуже багато є зроблено з питань незалежності країни. Не купуємо напряму газу. 3-4 роки не купуємо напряму газу. І зараз з Росії. І зараз у нас 22 мільярди в газосховищах на опалювальний сезон. Це рекорд. Тому жити можна, пане Володимире. Ми бачили ці високі платіжки. Поставте себе на місце споживача, наприклад, там електроенергії чи газу у Донецьку. Наприклад, ви живете в Донецьку. Білорусі теж дешевше. І вам приходять хлопці і кажуть: слухайте, ми тут щось вирішили, і ми тут завтра... Ти розумієш, просто українські олігархи, вони дуже жадібні, і тобі потрібно буде платити, зараз мінські домовленості реалізуються, будеш платити в 5-7 разів більше. А ти, ну ви ж розумієте... 5-7 разів. 5-7 разів, це скільки вони тоді там? Там дешево. По 50 доларів за 1000 кубів навряд чи по 10 доларів? Ні. Може в два рази максимум.
Та й то, я думаю, що менше. Та там, ні. На якісь відсотки. Там 30-40, 50% разів там дешевше. І гікокалорія, і електроенергія, так і так газ. І в Білорусі дешевше. Тобто, Білорусі... все ж таки питання постане. Хлопці, Білорусі вам потрібно платити нашим українським олігархам, які на цьому заробляють. За дешевий газ. Коли Білорусь вже взагалі втратить державність, і Лукашенко пручається. До речі, це буде 8 грудня. І Путін може поїхати туди 8 грудня, там все порішать. Потім 9 грудня в Париж все порішать з нашим Зеленським. Тобто ви все ж таки не хочете ставити себе на місце споживача на Донецьку? Я хочу себе ставити на місце споживача, який живе в Європейському Союзі і купує все це по європейським правилам. Дивно, чому ви ще не переїхали до Європи. Європейську пенсію, європейську заробітну плату. І за європейськими конкурентними цими правилами, щоб не було ніяких олігархів жадібних і монополізації. А я думаю, все ж таки, для того, щоб ми більш швидко досягли миру, кожному громадянину України, який живе в нас на підконтрольній Україні території, йому потрібно себе поставити на місце того громадянина України, який живе в Донецьку та Луганську та на непідконтрольних територіях, щоб зрозуміти, яким чином більш швидко прискорити повернення Донбасу до України. Але все ж таки в нас, я думаю, що є вже на телефонний дзвінок, він довго чекає. А так, телефонний дзвінок зірвався. Тож ми їдемо далі. Кабінет міністрів схвалив фіксовану на весь опалювальний сезон гарантовану ціну на газ для населення на рівні 8 тисяч гривень за 1000 кубометрів. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, українці від сьогодні можуть підключитися до спеціальної програми «Гарантована ціна на газ», яка захистить громадян від підвищення тарифів протягом опалювального сезону. Рішенням, яке ми сьогодні на уряді прийняли, ми гарантовано захищаємо українців від всіх негативних проявів і наслідків будь-яких можливих коливань на цей ресурс, на газ цієї зими. Тому ми впевнено входимо в зиму, у нас абсолютно достатньо ресурсів як України для того, щоб тарифи гарантовано не зростали. Раніше у НАК «Нафтогаз України» заявили, що у разі відсутності транзиту з нового року ціни на природний газ можуть підскочити майже до 13 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Сьогодні прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що російсько-українські переговори щодо подальшого транзиту газу знаходяться в цейтноті. Нагадую, чергова трьохстороння технічна зустріч щодо транзиту газу має пройти 29 листопада. Пане Михайло, бачите, якось дуже повільно ми все-таки підійшли до питання ціни на газ. І дійсно питання дуже таке цікаве, тому що, наприклад, якщо бачите там заяви МВФ, якщо ми почуємо заяви Гончарука, вони кажуть, що ми будемо відстоювати ринкову ціну на газ для населення і ніяким чином не будемо стримувати цю ціну. А зараз нам каже прем'єр-міністр, що все ж таки вони не будуть підвищувати ціну більше 8 тисяч. І мова йде про якусь програму. Тобто, я так розумію, що є певні категорії населення, які можуть скористатися цією програмою, що може всі, чи яким чином це може відбуватися, чи якось воно буде відбуватися, то я не розумію, як це, але, можливо, ви мені поясните. Ну, взагалі, на тему газу, я думаю, настільки лінивий не говорив, не розсуждав. В моєму розумінні це морально. Я начал как раз говорить о том, что если на начало года мы имели практически эту же цену, когда ее правительство Гройсмана установило, но курс доллара был 27, сегодня мы имеем курс доллара 24. Реально на хабе цена на газ даже с той же Европы через посредников снизилась, а цена для населения не снижается. Это аморально. Я не говорю вообще уже о нашем газе. То есть да, олигархам потрібно, щоб вони... Не, ну, на сьогоднішній день ми ж реально розуміємо, хто на сьогоднішній день забирає український газ. Да, компанія Ахметова-Новинського, компанії Фірташа, компанії Медведчука, того ж Порошенка, хто участвував в цьому бізнесі,
оно не идет для населения. Да, еще где-то Ахметову и Фирташу можно эти моменты простить. В каком плане? Он забирает на Азовсталь, на комбинат Ильича, на Запорожсталь, то есть металлургов, которых он держит, но при этом население, если мы все сейчас, вот столько криков было по земле, да, все вспоминали 13-ю статью Конституции, что земля принадлежит народу, да, но там стоит после земли кома, написано надра, природные ресурсы и так далее, то здесь, если говорить о социальной справедливости, то в первую очередь все эти ресурсы должны принадлежать народу. К сожалению, это не происходит. Определенно очень узкая группа людей получила доступ к этим природным ресурсам, она их забирает, а нам постоянно в режиме там, Всемирного банка, Международного валютного фонда, постоянно выставляют какие-то политическо-экономические условия и на наш народ не обращают абсолютно внимания. Я готов платить, да, рыночную цену за газ европейскую, я еще раз повторюсь, при условии как минимум минимальной пенсии, минимальной зарплаты, соответствующей европейскому уровню. Пусть это будет на уровне той же Австрии, когда пособие минимальное вообще даже беженцу платится 800 евро, да, и ему хватает на свою однокомнатную квартиру заплатить за тот газ по той рыночной цене. Дякую, тогда можно говорить об этом и верить господину прем'єр-міністру. Пане Володимире, як ви вважаєте, як так сталося? Говорили про риночні ціни, лібертаріанство. Тут хлоп і ціна 8 тисяч, і більше не можна, якась програма. МВФ, мабуть, буде дуже розчарована, пане Гончаруку. Ну, бачите, МВФ поїхав, і поки що програми ніякої немає. Ну, тут ще фактор Коломойського теж впливає, але то інше питання. А сьогодні я слухав брифінг Гончарука по результатам засідання уряду. Він розказував про газ, про ціни, про тарифи. Якось він так хитро-мудро все це казав. Я, наприклад, не почув конкретного запевнення, що ціни зростати не будуть. Я не почув. Я почув те, що уряд прийняв рішення, яке захистить українця від коливання цін. Ось так вони тепер називають очевидне підвищення – коливанням. Коливанням цін. Більш того, от він казав про цю програму, де от за цією програмою, можливо, підвищення цін не буде. А що це за програма? Це програма передплати за газ наперед. Тобто, якщо ви хочете зафіксувати, ну, купити газ от за цією, наприклад, ціною, що зараз є, і не чекати 1 січня, де буде, очевидно, підвищення, так? То купіть газ, заплатіть за газ до кінця опалювального сезону, прямо зараз. Оце така програма, знаєте, але... Ну, не знаю, мені вона не довіряє я таким програмам, да, тому що дякую, там у них все зміниться і ще. У нас є телефонний, да, дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Мені би хотілося, ми зараз з волненням чекаємо 9 марта. Не говори. Так, чуємо вас. Сформулюйте своє питання. Зараз з волненням чекаємо зустрічі Зеленського 9 грудня. І ми б хотіли знати ваше мнение, якщо вони там не договоряться, може ли Росія примінити принуждення к миру, як вона приміняла в Грузії в 2008 году? Тим більш успішно таке принуждення к миру, що головнокомандуючий Грузії чуть галстук не з'їв. От можна ли такое или ні? Дякую. Пане Михайло, дуже коротко. Ну, так чи ні? Откровенно, от России можно ожидать чего угодно в ее действиях, но я думаю, что это уже все равно не 2008 год. И я почему и говорил, что в нормандском формате любые двусторонние переговоры можно проводить, но закреплять все договоренности надо только при свидетелях, при Меркель, Макрон и Путин. Реально, вот он даже на эти какие-то уступки идет, понимая, что вот тот санкционный список, он не будет уменьшаться, он будет поддерживаться. И в этом плане поддержка и в Эстонии, и в Литве, они заявили, наши европейские партнеры, американские партнеры об этом говорили. И вот этот пул мы должны держать в руках, чтобы так было. Тогда ничего подобного не произойдет. Дякую. И, пан Володимир, как вы считаете, что завадить конкретно Путину реализовать вот такие принуждения к миру, как они делали в 2008 году? Ну, я дивуюся, як ми можемо от, принуждення к міру України
Тобто ми агресор? Ні, так операція просто називалася. Ну, ми агресори, виходить. Так, операція. Це Путіна треба к міру принуждати. Так називалася операція, яка проходила у Грузії у 2008 році. Поняв. Це назва. Так Путін виправдав тоді свою агресію щодо Грузії. Він захопив оту південну Осетію. Що завадить Путіну конкретно? Що завадить? Я думаю, що завадить. Не застосувати такий сценарій. Дивіться, завадить нова українська армія, об яку він уже, скажімо, зламав зуби. Так, тому що дуже швидко, там за півроку, за рік, і завдяки нашим добровольчим батальйонам, які не були там оснащені добре, в шльопках воювали, але вони дуже були вмотивовані, так? Але ж ви розумієте, дуже билися що... як воїни, бо знали, що захищали свою землю. А потім наша армія за кілька років уже завдяки отим карколомним змінам в кращу сторону стала більш оснащеною, стала більш також і вмотивованішою. І Путін розуміє, що і там лінії оборони побудовані, три лінії оборони від в деяких пунктах розведення, до речі, від цих ліній оборони ми вже відійшли. Так ось, Путін розуміє, що він понесе втрати. Тому він принуждення к міру в нього до України не вийде це раз. А по-друге, ну я ж сподіваюся, що все-таки весь світ йому це теж не дозволить. Хоча зараз підтримка України зменшується з боку тієї ж таки, передусім Німеччини і Франції. Немає такої залізобетонної підтримки України. Вже Путін там попрацював із Меркель, із Макроном. Дипломатія попрацювала, газовий цей газогін «Північний потік-2» вже майже добудували. Але все ж таки, якщо Путін піде в агресію пряму, таку, як мав на увазі цей дозвонювач, йому світ не дозволиться зробити так. Дякую. І у Нацбанку, йдемо далі до інших тем. У Нацбанку скаржаться на атаки з боку бізнесмена Ігоря Коломойського. Сьогодні у Центробанку проходило виїзне засідання парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. А під стінами фінустанови знову зібрали мітинг. Чого вимагали мітингувальники, знає Роман Барабашов. Під Нацбанком оркестр та протест. Демонстранти у жовтих жилетах – борці з корупцією. І от ззаді, бачите, приклад беремо із жовтих жилетів Франції. Там вони чітко показали, як треба боротися за свої права. Франція – батьківщина всіх революцій. А навіщо ви бажаєте повернути Гонтарів? Щоб задати їх питання в юридичній площині, тут, а не там. Останньою краплею стало те, що чиновники банку були з силовиками затримані на хабарі, де ми всі прекрасно знаємо з засобів масової інформації. І тому люди, громадська організація вийшла сказати своє «ні» корупції, тотальній корупції в Національному банку. У помаранчевих жилетах металурги Запорожжя та Нікополю вимагають відставки керівництва Нацбанку, кажуть, НБУ не виконує свою головну функцію забезпечення стабільності гривні. Либо різкі підйоми, либо різкі спади української гривні, вони приводять к розвалу металургії, ну, крупних металургічних підприємств, які в основному із-за отсутствие сбыта в Украине, они ориентированы на сбыт за границу, то есть в валюте. Очень сильно их деятельность предприятий наших металлургических, это такого как Никопольский завод ферросплавов, Запорожский завод ферросплавов, ну много предприятий металлургии Украины, которые очень сильно зависят от курса гривни. До металургів та борців з корупцією долучились обмануті вкладники. У 10 утра ми тут біжимо, стоїмо, кричимо «банду геть, банду геть», а банда навіть не вийде до нас і не скаже два добрі слова, що нічого, ну а дайте хоч таким, як я, старухам, що скільки ж уже можна тягнути. Мітинги під Нацбанком тривають уже другий тиждень. 25 листопада мітингувальники намагалися прорватися до будівлі фінустанови. У Нацбанку такі протести вважають атакою з боку бізнесмена Ігоря Коломойського. Відповідне звернення оприлюднили на сайті фінустанови.
Кілька тижнів триває сфокусована атака на Національний банк у формі замовних спекуляцій та наклепу у медіа, проплачених мітингів під стінами НБУ і навіть спроби насильницького вторгнення в НБУ тітушками. Ми вважаємо, що цей тиск на Національний банк здійснює олігарх та екс-власник Приватбанку Ігор Коломойський, який заборгував державі 5,5 мільярдів доларів, виведених з Приватбанку до націоналізації. У Нацбанку переконані, Коломойський хоче дискредитувати установу, уникнути відповідальності та не повертати гроші державі, а ще завадити співпраці з МВФ. Роман Барашев, Артем Захарченко, телеканал КРТ. Пане Михайло, як можна відноситися до таких новин з Нацбанку, коли ми бачимо дуже дивну картину? Тобто, якщо мітинг під Нацбанком, якщо людей обманули з їх вкладами, їх, по суті, обікрали, і якщо вони виходять протестувати, Нацбанк офіційно дає свою позицію, що це все проплачені тітушки та рука Коломойського. Тобто ми це дуже часто чули за часів Порошенка, коли хто б не зібрався проти діючої влади, то все було рука Москви, рука Путіна. Дуже схожа ситуація, вам не здається? Немножко есть. То, что на самом деле в банковском секторе, начиная с того же 2014 года, происходили определенные чудеса, когда до Гонтаревой был этот, потом первый вице-премьер, господи. Кубив. Кубив. Налево-направо раздавалось рефинансирование для банков, да, только ленивый, наверное, их не брал, никакого контроля за этими там сотнями миллионов гривен, которые отдавались, не было. Такое впечатление, что это делалось специально, шло насыщение, легкие деньги, как правило, собственники под свои программы их разбирали и совершенно не думали, что придется возвращать, придется отдавать. Потом пришла Гонтарева с попыткой, что я буду наводить порядок, только выборочно там она эти 90 банков выбрала, где были в залогах хорошая недвижимость, хорошие какие-то активы. Оно пошло под нож, потом фонд гарантирования вкладов все эти активы продал там в 20-30 раз дешевле их реальной рыночной стоимости. Людям вместо тех денег, которые у них лежали, я говорю о физических сейчас лицах, отдали максимум по 200 тысяч на вклад. Про юридические лица я вообще молчу, а там миллиарды денег пропали просто оборотных средств всех предприятий, малого, среднего бизнеса. Крупные как-то там порешали, поскольку они свои деньги, как правило, держали в своих банках. И этот процесс, к сожалению, не остановился. То, что мы говорим по курсовой политики. Ну, действительно, когда говорят о металлургах, я тут совершенно соглашусь, поскольку, ну, работая, живя долгое время в Мариуполе, я еще помню, когда там в 95-96 году я с Ющенко, он тогда был, работал в Нацбанке, очень большие дискуссии были по курсу доллара, поскольку то, что казалось бы хорошо для страны в привязке там ценам к доллару, дуже погано для экспортера, для экспортеров, для металлургов, в то время это было просто ужасно. Сегодня страдают не только металлурги. По большому счету, ну, сегодня урожай уже, маркетинговый год фактически у них закончился, они продали, получили свои деньги, да, и кто продал и конвертировал гривню, хорошо, кто оставил сегодня на счетах эти деньги, они с каждым вот этим уменьшением курса, они теряют, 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 а следующий год опять нужны удобрения, опять нужно топливо, опять нужна техника, опять надо расплатиться по паям. И эти моменты очень-очень тяжело. Поэтому кидаться, кто в чем виноват, хотя здесь я бы чисто один национальный банк не ругал. Вот та пирамида, которая сегодня делается с облигациями государственного внутреннего займа, с теми
займами под такие проценты. Зачем мне, промышленнику, заниматься бизнесом под 6-8% годовых, если здесь можно зарабатывать, отдал, сконвертировал, получил 12, 15, 16 на короткую. То есть это настолько непродуманная и неправильная политика государства, финансовых органов. А отрывать Кабмин и Нацбанк я б никогда не стал. Он не может один отдельно работать в экономической системе. Пане Володимире, як ви вважаєте, все ж таки Нацбанк погарячкував щодо Коломойського, чи все ж таки за цими протестами стоїть Ігор Валерійович? Та дійсно, це Ігор Валерійович так і стоїть за цими протестами. І ось тут було порівняння з жовтими жилетами, так відрізняється це тільки... Не тільки, а зокрема й тому, що у Франції жовті жилети – це ж самоорганізація, так? За допомогою соцмереж зібралися і протестують проти там, непідйомних там, соціальних якихось речей. Да? А тут же ж, бачите, теж ж казали, що металурги з Нікополя і з Запоріжжя. Чиї це металурги? Це металурги Ігоря Коломойського з його заводів. Зняв робітників і гайда в Київ мітингувати під Національним банком. Мета – не повернення грошей, бо тих грошей вкладникам, які до 200 тисяч гривень, мені здається, вже фонд гарантування вже повернув оті які, вкладникам, які постраждали під час банківсько-фінансової реформи. А тут потрібно змістити керівництво Національного банку, поставити туди своїх, для того, щоб приймались потрібні рішення по Приватбанку. Тому що 19 грудня апеляційний суд, можливо, визнає остаточно рішення по націоналізації Приватбанку. І ще касація. Є ще касаційний суд. Є ще касаційний, да, Верховний суд. Будуть ще чекати цього. Тому ось така, да, Ігору Валерійовичу треба зараз вирішувати питання. Тим більше, що МВФ уже якби, може, і не піджимає, тому що поїхала без програми цієї, скажімо так, пригради для цього олігарха немає. Тому він зараз буде, ну скажімо, форсувати всі події, очевидно. Ну, а як ви вважаєте, така піраміда ОВГЗ, яка сформувалася, і шалені відсотки Україна повинна сплачувати за цими облігаціями, це нормально? І чи причетний до цього Нацбанк та Кабмін? Це Кабмін. ОВГЗ – це кабмінівські цінні папери, не нацбанківські. Нацбанківські – це депозитні сертифікати. А тут Кабмін. Але ж могли вони це провернути без НБУ? Та ні, я думаю, що це рішення Кабінету міністрів. От. Ну, я не знаю точно, можливо, там дійсно є якісь і перехресні у них ці домовленості мають бути. Але оце по ОВГЗ, ця піраміда, дійсно, це також проблема. Тому що, чому вона взагалі виникла? Тому що немає в нас зараз інших джерел, щоб отримувати якісь кредити. Бачите, МВФ – проблема. А якщо МВФ – проблема, то і приватні кредитори зарубіжні теж проблема, тому що вони орієнтуються на МВФ. А якщо МВФ поїхала без рішення, то і нам це сигнал, що з Україною чи варто працювати. Тому уряд пішов ось так, випустив велику емісію облігацій внутрішньої позики, причому ці облігації пропонувалися іноземцям. Вони виходили сюди, приходили в Україну з великою і великими валютними масами на міжбанківську біржу, там продавали, конвертували в гривню, щоб купити ці ОВГЗ. І тому у нас курс гривні загрожує. Тобто ми розуміємо, що якщо буде а тепер через дефолт, рік потрібно державі буде віддавати ж по цим облігаціям, то ще з величезними купонами. Там під 16% навіть. Це проблема. Але вона буде, ну яка, відтермінована, через рік буквально. Ну тобто буде дефолт чи ні? Ну, можливо, вони все-таки тоді домовляться з МВФ чи з якимись іншими. Ну, я не знаю, побачимо. Не хочеться дефолт. Большая ошибка была Яценюка и Ерейска, что даже когда они делали реструктуризацию внешних долгов, они сделали ее по приватным инвесторам, а не попытались ее сделать с Международным валютным фондом. Если бы они сделали реструктуризацию по МВФ, как по Польше, да, со списанием долгов, это было бы понятно. На жаль, час нашей программы вычерпан. Обидев людей, они ждут от них денег. Настав час прощатись із нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були народний депутат попередніх скликань, доктор технічних наук, професор Михайло Пожеванов та політичний експерт Володимир Манько. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Івану Міглазову. Він працюватиме для вас наступні 2 години. Тож, Іване, тобі слово.
Вітаю, Дмитре, вітаю наших телеглядачів. Наступні дві години буду працювати з вами я, Іван Міглазов. Ми обговоримо цікаві теми з нашими експертами-гостями. Дочекайтесь.